Громадський транспорт в ДТП. Торік у Запоріжжі та області сталося 260 таких аварій. 51 з потерпілими, ще у 4 загинули 4 пасажири. У 21 випадку було доведено провину водіїв. Найчастіше причина ДТП за участю громадського транспорту – це порушення водіями правил дорожнього руху, кажуть в управлінні патрульної поліції області. Це є порушення правил маневрування, недотримання безпечної дистанції, порушення швидкісного режиму, порушення проїзду пішохідних переходів та порушення проїзду перехрест. Управлінням патрульної поліції Запорізької області здійснюється контроль за дотриманням водіями, які здійснюють перевезення пасажирів, правил дорожнього руху не лише загальних, а й тих, які спеціалізуються. А саме, за минулий рік було складено більше 500 адміністративних матеріалів в розрізі, де були виявлені порушення, невідповідності технічного стану транспортних засобів та їх обладнання, непроходження щодмінного передрейсового медичного огляду та передрейсового контролю технічного стану транспортних засобів,